Ще раз вас вітаю. Ми знову в об'єктиві продовжуємо розмовляти про довіру до правоохоронців. І нагадаю вам наших гостей: Іван Шеремета, активіст Київського та Львівського Євромайданів, Галина Терещук, журналіст Радіо Свободи, і Назар Франчук, це сотник 14-ї сотні самооборони. Продовжуємо розмовляти. Пані Терещук, до вас запитання. Сьогодні, точніше, вчора в ЗМІ з'явилася інформація про те, що насправді наші силовики, саме львівські, спецпідрозділу «Беркут», таки знаходяться в Києві. Це підтвердили на сесії обласної ради. Раніше, як, напевно, і ви знаєте, пан Олександр Рудяк заявляв про те, що ніхто межі Львівщини не покидає. Навмисне якось приховували цей факт? Мені здається, що було там таке, що спершу заявляли, що не покидають, а потім начальник УМВС заявив, що є там 130 беркутівців у Києві, наскільки мені відомо. Тобто, а вчора це тільки підтвердив заступник ще раз на сесії Львівської обласної ради, що таки беркутівці є в Києві. Тобто, мені здається, що ця інформація вже звучала теж раніше, що вони поїхали, ще до блокування виїздів всіх активістами Майдану у Львові. Яку обласна рада на сесії також затвердила, прийняла такий документ чи рішення про те, що правоохоронці не мають покидати території Львівщини. Справа в тому, як що мали діяти, на вашу думку? Правоохоронці, вони абсолютно не підпорядковуються Львівській обласній раді. І справа в тому, що ми сьогодні маємо, тобто, якщо так вже говорити. Справа в тім, що команда Януковича, і вона до такої ситуації, яка є сьогодні в нас, готувалася давно. Тому що люди, які почуваються некомфортно, маючи такі маєтки, зробивши їх буквально за рік, два, три, пару місяців, перетворивши уряд у тотальну Макіївку, тобто вона до цього, звісно, влада до цього готувалася. Чому? Тому що вони підсилили «Беркут» фінансово, підгодували, вони у суди поназапихали мажорів, тому що як призначалися останні два роки судді, це не треба було великої філософії, і, власне, можливо, це треба було Львівській обласній раді депутатам відстежувати, як судді призначалися, зокрема, у нас у Львівській області, і які рішення ті мажори ухвалюють тепер. Тому що ми бачимо, що фаховий суддя, який знає ціну і гідність питання, що це все може змінитися, вони не беруть цих галасливих справ, а беруть ті, які є на гачку у влади. І ситуація, яку ми маємо сьогодні, взагалі в силових структурах, це є вислід 2005 року. Тому що в 2005 році у правоохоронні органи призначалося за політичними вподобаннями. А це такі речі є абсолютно неприпустимі. Тому що сьогодні є нівельоване абсолютно питання Служби безпеки в Україні, невідомо, чим вони займаються і що вони роблять. Нівельовано абсолютно сьогодні правоохоронні органи в Україні. Тому що вони є заручниками цієї політичної ситуації. А силовики, вони мають виконувати Конституцію України, і вони мають виконувати і служити народові. Це є головні їхні засади і функції. Для того, щоб цю ситуацію змінити, нам треба повернутися до Конституції 2004 року. Правоохоронці мають бути, так, напевно, підвладні там тільки президентові, скажімо. І призначатися в ці силові структури мусять лише фахові люди. А не, і їх не повинно цікавити, чи сьогодні регіони при владі, чи завтра буде Пупкін, Перець і Огірок. Тобто вони мають бути фахівцями. Оце треба абсолютно змінити. Бо сьогодні все залежить від того, це почалося не сьогодні і не вчора. Це почав Ющенко чудити такі речі. Тоді звільнилася хвиля міліціонерів, хвиля фахових людей, тому що вони не могли працювати з непрофесіоналами. Це все підсилив Янукович, аби свої маєтки зберегти і своєї команди. Але це мусило уснути рано чи пізно. Пане Шеремета, на вашу думку, ви були у Києві, чи знають там силовики свої повноваження і чи вони їх виконують? Зрештою, якось те, що бачив, напевно, що якщо і знають, то і вони там не потрібні, ці повноваження, власне, щодо обов'язків, радше щодо права. Тобто права вони свої використовують надміру. Ось був такий випадок ще десь, напевно, до 11 грудня, до того витиску Майдану, мав можливість пройти з урядовим кварталом, тоді ще, в принципі, навіть якщо ти був приїжджий, тебе пропускали. І були такі випадки десь позаду адміністрації президента, теж, до речі, це чорні виїзди, насправді, з адміністрації, стояли вже колони ВВшників,
Ось і якось проходили ми крізь власне ці коридори. Було дуже незручно, коли ти проходиш крізь перший коридор, розумієш, що позад тебе правоохоронці, все оточено периметр правоохоронцями, і якось ти себе відчуваєш, ну, зовсім не в своїй тарілці. Тобто, чи знають права, ну, зрештою, коли ми тоді прогулялися вулицями столиці, не відчував я утисків. Але тим не менше, напевно, що зараз це зовсім не так. Тобто, коли... Але страх відчували, так? Тобто якісь? Абсолютно, абсолютно не те відчуття, не та атмосфера, що має бути, неволя. Пане Франчук, як, на вашу думку, і на ваших очах себе поводили правоохоронці? І ви навіть розказували такий цікавий факт, що, можливо, їхню якось азарт чимось підсилює, так? Хочу розказати так, що згоден з другом Шеремето, я як заходжу на Майдан за барикади, я зразу відчуваю себе якоюсь вільною людиною. Тобто тут відчувається якийсь дух свободи. От, заходиш за барикади, і тут відчуваєш якийсь натиск, і якось почуваєш себе некомфортно. Так, я, коли якраз про 11 число, коли я був з тим беркутівцем пліч-опліч, то я відчував від нього запах алкоголю. Я думаю, що їм дають якихось 100 грам фронтових, так, щоб вони краще йшли у бій. На рахунок безпеки. Мій колега з моєї громадської організації йшов мирно по Інститутській. Це вже було тут недавно, після Грушевського. Його просто взяли, вихопили. І ми 24 години його шукали, не могли знайти ніде. Ніде він не числився, нічого. Після того нам перетелефонували, сказали, що він за 2 години почнеться суд. Ми приїхали на суд, йому інкримінували, що він напав на сотню правоохоронців з ножем і запалювальною сумішу. Він просто йшов по Інститутській. Нічого такого навіть близько не було. Ну, слава Богу, йому запобіжний захід дали те, що він вийшов на поруки до депутатів. От. Але кримінальна справа все-таки є, і вона продовжується. Пане Терещук, до вас запитання. От сьогодні безліч активістів заявляють про те, що правоохоронці їх переслідують, тобто є якісь репресії, зокрема, і які стосуються наших львівських фотографів. Так, на вашу думку, переслідують журналістів, які активно брали участь у Євромайдані? Саме правоохоронці. Я не знаю про журналістів, скажімо так, ну, бо тому що там, якщо йдеться про Панаса, він фрілансер, фотограф, так, і, чи про інших людей, то, які були в Києві. Ну, тоді у Львові Панаса затримували, наскільки мені відомо, це були працівники СБУ. І, але, знову ж таки, йому не дозволили ані позвонити до рідних. Я кажу, що це, не дай Бог, потрапити у руки, особливо в цій хвилі, яка є сьогодні. Ти абсолютно залишаєшся безправним. Це при тому, що в нас є державні адвокати, які невідомо, які знову ж таки були створені для того, щоб виконувати завдання влади. Ось, ми це вже бачимо сьогодні. І я знаю таке по активістах, по тому, що відбувається сьогодні у Львові. Скажімо, зараз лежить у шпиталі Роман Зівінський, 21-річний, якого хочуть за кордон взяти на лікування, навіть готові взяти американці до себе у США і готові протез йому зробити. Я з батьком розмовляла про це, але в нього немає документів, в нього там є проблеми з закордонним паспортом. Мені відомо, що людина, котра цей паспорт хотіла, виготовляє чи сприяє і так далі, в нього хотіли провести обшук. Знову ж таки, йшлося про те, що це СБУ мало проводити цей обшук, тільки завдяки активістам правого сектору, які вийшли 50 чоловік, вони не змогли в це помешкання зайти. Знову ж таки, до цього Романа Дзівінського приїжджали слідчі із Києва, лікарі до нього не пропустили. Зараз я знаю також такі випадки, що вчителька, яка з донькою пакували якісь речі на Київ, теплі і так далі, вона була викликана до керівництва у школі, їй сказали, що цього робити не треба, бо вже телефонували нам і сказали. Чи це телефонувала міліція, чи цим займається служба безпеки. Люди не розрізняють сьогодні, хто які функції з тих силовиків. Для них це все вже одне обличчя. Силова структура сьогодні має обличчя Беркута. І нема на то ради, так воно є, подобається це порядним чи не подобається. І є такі ситуації, що ці активні майданівці, вони десь є уже на якомусь такому невеликому прицілі під контролем. Пане Франчук, студенти є під прицілом і на контролі сьогодні у правоохоронців? Думаю, що у Львові студенти, ну, принаймні, так, як говорили в мене на кафедрі, бо мені треба було трошки пізніше здавати сесію, говорили, що списки тих, хто був на Майдані, чи не потребували в Львівській політехніці.
Але я думаю, що ситуація в центрі і на Східній Україні там набагато гірша, і там студентів дуже так погано ставляться до них, які були на Майдані, і стараються їх і виганяти, і якось не здавати, щоб вони не здавали сесії. А що стосується саме сотників 14-ї вашої сотні, чи були якісь, можливо, хотіли якось ідентифікувати цих людей, шукали прізвища, хто вони такі? Я впевнений, що за всіма сотниками ведеться якесь спостереження. Більше того, навіть за тими людьми, які були якось причетні до Грушевського або просто були на Майдані. Тобто вони всі є на Олівці і ведеться якесь або прослуховування, або слідкування. Ну, конкретно за мною я такого не відчував, але впевнений, що прослуховування ведеться, це точно. Пане Шеремето, чи є серед ваших друзів такі люди, які от стали жертвами правоохоронців, чи, можливо, зараз їх переслідують і викликають на допити? Ну, відверто сказати, десь немає таких людей, які отримали вже таку велику великі репресії десь щодо їхньої позиції. Ну, зрештою, напевно, тому що більшість з них проживає у Львові, і десь тут ми собі якось намагаємося давати раду. Тобто кожен приклад, кожен десь випадок якогось неправомірного поводження з такими людьми у нас він стає чи скандалом, тобто чи якось, ну, зрештою, завжди всіх на слуху. Розголосу набуває велику. Насправді це дуже дієво. Принаймні на Львівщині воно так працює. Десь щодо східних регіонів, так, у мене є приклад, знайома правозахисниця з Криму, така Олександра Дворецька, тобто вона вже поїхала з Криму десь 2 тижні тому. Тим не менше, зараз в зв'язку з такими цікавими подіями в Криму, так, в них видають, що до неї там чуть не цілі кліпи знімають, показують на центральних телебаченнях, що це агент там Держдепартаменту, розклеюють біля помешкання батьків листівки, що ось так і так, оця людина, її чорну мітку вже от дали. Ну, на жаль, правоохоронні органи абсолютно ніяк не відреагували на ці речі. Ну, це страшно, насправді це страшно. Вона там навряд чи зможе жити, я так думаю. Абсолютно. Пане Франчук, до вас запитання. От побутує така думка, що правоохоронці найбільше агресивно реагують на тих людей, які приїхали з Львівщини на активістів, так? Тобто називають їх бандерівцями. Чи відчували ви якусь агресію, хлопці саме зі Львова, з Львівщини, через те, що вони львів'яни? Саме я такої агресії не відчував, тому що, ну, по мені не скажеш, що я львів'янин, тобто по зовнішніх ознаках. Але от саме цього хлопця, якого затримали, він сам з Тернопільщини. От, і дізналися, що він зі Західної України, дізналися, що він ще й перебуває в самообороні, бо знайшли в нього карточку самооборони. То особливо жорстоко над ним знущалися тих 24 години. Знущання доходило до того, що запихали пістолета до рота і сказали, хто вами керує, хто вам платить. Ну, одним словом, знущання були дуже жорстокі. Але мені здається, більше на нього так впливали психологічно і так морально тиснули, хоча і били дуже сильно. Тому я думаю, що в них побутує така думка, що бандерівці приїхали захоплювати всю Україну. Пані Терещук, на вашу думку, є якесь неупереджене ставлення саме до львів'ян? Звичайно, що є, тому що ми це бачили і по Юрію Вербицькому, якого катували тільки тому, що він був зі Львова. І виконують ті завдання, це вже відомо, це найманці, переважно вони говорять тільки російською мовою, або беруть озлоблених людей, очевидно, з Криму, тих беркутівців. Хоча, я думаю, що тут є просто були якісь спецзагони, і ми в майбутньому про це ще дуже детально дізнаємося. Тому що просто сьогодні протиставили народ в народі, і намагаються нав'язати думку, що саме бандерівці це все закрутили у Києві, хоча львів'яни дуже розумно себе поводять у Львові, не піддаються на якісь абсолютно дурнуваті провокації, які тут мали організовувати, для того, щоб не підсилити такий, скажімо, не допомогти підсилити думку, що саме бандерівці роблять погоду у Києві чи на Грушевського, чинили провокації. І не вдалося, мені так видається, посилити це. Але те, що спеціально окремих людей, які захоплювали активістів, так, 23 січня автомайдан, і потім були ще, які в нас там числа в грудні, де були спеціальні спецоперації, то це виконували найманці. І то чітко проглядається ставлення до людей.
що вони з Західної України, їх треба просто посилити, спеціально бити, для того, щоб тут ще більше збурити ситуацію у людей, для того, щоб ще більше людей якось націлити на думку, що ми є інші. Пане Шеремете, на вашу думку, чи дійсно саме західників найбільша агресія до західників в Києві? В Києві, якщо ми говоримо про Майдан, тобто це загалом це єдина якась така структура, де абсолютно байдуже, якою мовою ти спілкуєшся, звідки ти приїхав, тобто ти є людина, і це не вище благо, насправді. Щодо десь загалом Києва як такого, тобто я думаю, що Київ за цих кілька місяців почав інакше сприймати, власне, Західну Україну. Тобто, як вже така, фактично, така недотична ситуація, коли заходять там кілька людей, вдітих у маски, так, з битами, то, напевно, що це люди з двома освітами, які нормально володіють англійською мовою. Десь воно так і є, насправді, відчувалося на собі, хоча, зрештою, багато мешканців Києва, десь займаючись різними своїми справами, побутовими, не є активними. І, ну, на жаль, тобто, коли відбувається це все, власне, перед вашим носом, вони чомусь цього не бачать. Ну, це найбільше збурює. Але щодо от, того, що чи це заходу, чи це сходу, саме на Майдані це не відчувається абсолютно. Пане Франчук, до вас запитання. Вже сьогодні згадувалося про те, що, можливо, нашим силовикам і правоохоронцям допомагають якісь спецпідрозділи російські чи, можливо, закордонні. Може таке бути? Чи це міф? Ну, я не виключаю цього, бо це на власному досвіді я цього не відчував і не знаю. Але по інтерв'ю Булатова, який розказував про своє катування, то виявляється, що мені здається, що працюють якісь такі спецслужби російські, які допомагають нашим спецслужбам у боротьбі з майданівцями. Пане Терещук, от стосовно прес-служба МВС, яка от розповсюджує такі різні версії, що Михайла Жизневського могла вбити жінка, Михайло Гаврилюк якось намагався сам себе спалити. От що це якась провокація від... Ну, зараз відбувається елементарна така річ. Ну, по-перше, потрібно щось заявляти при службі МВС, так? Тому що відповідати за те, що все, що відбувається сьогодні, я навіть блог про це писала, мають усі. Усі. Має відповідати Янукович, має відповідати міністр Захарченко. Кожен за себе, індивідуально. Кожен беркутівець, який товк патиком, бо один відійшов, а другий товк. Кожен має за все відповідати. Чи хтось з боку Майдану якусь провокацію зробив, чи когось товк, він теж має відповідати. Тобто, ну, прес-служба, як завжди, виконує так своє завдання, і вона має це коментувати. Ну, абсурдно, звичайно, це все звучить, тому що ми маємо і свідчення окремих людей, і про що вони говорять. Ну, важко уявити, що там хтось себе роздягнув, катував, тому що зараз триває абсолютно інформаційна війна. Радше зараз, скажімо, триває навіть інформаційний хаос в просторі. То, хто перший і хто кого. Якщо говорити всередині країни, то ми бачимо по засобах масової інформації, хто кому належить, так події ці висвітлює. Знову ж таки, ми бачимо про те, як російські канали висвітлюють також питання України, і ми програємо в цій інформаційній війні сьогодні, скажімо, десь Росії. Тому це все так збурює, маніпулює думкою людей, і через те таки багато чого з'являється. Але люди наші вже стають дуже розумні, вони вже дивляться, який журналіст підходить, який в нього мікрофон. Вони чітко знають, з ким говорити, як говорити, чи маніпулюють їхньою думкою. Але це та група людей, яка крутиться на Майдані, вони дуже розумні. А загалом в Україні шалено маніпулюють думкою людей. Пане Франчук, порадьте от студентам, які вас сьогодні будуть слухати, як тримати якийсь баланс думок і не реагувати на маніпуляції, які відбуваються сьогодні в інтернет-просторі і загалом по телебаченню. Тобто, як потрапити? Я думаю, що зараз студентство навпаки, воно якраз орієнтується, що саме читати, які канали дивитися, от, і як реагувати саме на це, на події в Києві. Тому саме студентство, мені здається, є зараз рушійною силою революції і воно так завжди було, і я думаю, що і буде, і так, що завдяки студентству ми переможемо на цій революції. Пане Шеремето, ви якось також порадьте? Ну, власне, щодо інформаційної, щодо інформаційної безпеки, думаю, що кожен з нас тут користується активно соціальними мережами, і в такі часи найбільшої ескалації часто бачили, напевно, що різні сайти, зовсім невідомі, тобто якісь, які ваші друзі, там, скажімо, перепощують,
і ну, просто космічні там новини були, там чи танки їдуть, чи ще щось. На жаль, люди, ну, не розуміючи всієї ситуації до кінця, емоційно ведуться на ці речі. Тобто десь така має бути холодна голова при будь-яких подіях. Що сьогодні від журналістів, власне, дуже багато залежить. Тому що якщо там журналісти працювали, писали, то сьогодні, ну, вони загалом повинні бути відповідальні перед суспільством, так? А сьогодні це є, ну, в стократному розумінні відповідальність перед українським суспільством. І саме від журналістів залежить, як вони будуть ту інформацію подавати. Тобто, зрозуміло, що багато не можуть подавати, тому що є власники там каналів і ЗМІ, але розуміння мусить бути. Їм треба просто питатися в своїх внуків, що відбувається. Знаєте, в Польщі колись така була акція, що забери паспорт бабусі, дідуся. І я би дуже хотіла, щоб це на наступних виборах внуки позабирали паспорти дідусів, бабусів, щоб вони не пішли на виборчі дільниці, тому що вони знов наголосують, так? Ось. А і десь, але дуже багато людей просто сидять в інтернеті і дивляться інформацію. Ну, повинні відчувати, тобто, які канали, бо про це вже теж багато говориться. Той канал тому належить, а той тому належить. В соціальних мережах спеціальні тролі сидять, які кидають, збурюють емоційно людей і так далі. Тобто, тому людина повинна різні джерела дивитися, а не один там, скажімо, канал, і з нього робити висновки. Дякую. І на цьому наш ефірний час завершується. Я вам нагадаю, що ми сьогодні розмовляли про правоохоронні органи України, і тема нашої розмови звучала так: чи є довіра у суспільства до міліції. І на цьому з вами прощаємося і побачимося рівно за тиждень. Це було ток-шоу в об'єктиві. З вами була Мар'яна Підковська. До побачення.